У домі печалі попрощалися з 35-річним військовослужбовцем Ярославом Марківим. Похоронна хода прийшла до Миколинецького цвинтаря, де загиблому віддали останню шану. Ярослав Марків мав звання лейтенанта, служив на посаді командира танкового взводу у 42-й окремій механізованій бригаді. Про це повідомив офіцер обласного центру комплектування Віктор Білас. За його словами, загинув Ярослав Марків в останній день 2023 року. Леся Романчук ходила з Ярославом Марківим до лютеранської церкви. Розповідає, чоловік працював стоматологом в клініці на колесах, заснованій лютеранським міжнародним благодійним фондом. Лікував людей благодійним чином, безкоштовно. А коли почалась війна, він пішов воювати. На похорон прийшла колега загиблого Людмила Войчунас. Жінка розповідає, востаннє бачилася з Ярославом Марківим у вересні 2023 року, коли чоловік приїжджав додому у відпустку. Він казав, та все буде файнецько, ми їх тут всіх поломимо, поб'ємо і буде добре. І все буде Україна. Попрощатися із Ярославом Марківим прийшов пастор лютеранської церкви Тарас Коковський. Уявіть собі, людина, яка закінчила медичний університет, стає командиром танку і ще виконує інші обов'язки військового. Це дуже показово і це дає нам надію на нашу перемогу. Як повідомила Леся Романчук, у Ярослава Марківа залишилися мати, дружина і донька. Поховали офіцера на Алеї Героїв. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.